Російські військові накопичують сили в тимчасово окупованій Розівці Пологівського району. Про це свідчить переміщення важкої техніки та живої сили, яку зафіксували в Донецькій області, розповів радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, Розівка стала для ворога важливим вузловим пунктом на Запорізькому напрямку. Велика кількість. Щодня понад сотня автівок. Маємо підтверджені дані зранку, вчора з Маріупольського району почався перекид танкових військ, щонайменше 25 танків зранку виїхали, і маємо підтвердження від наших джерел, в Розівку вони заїхали. Також бачили вчора велику колону, яка частково потрапила в Розівку, частково десь зупинилась і облаштовується в частині, прикордонній частині Донецької області і Запорізької області. Це Нікольський район і Розівський район, мені так здається, якщо по-старому дивитись. За словами Петра Андрющенка, Розівка – прямий шлях не тільки на Донеччину, а й на Гуляйполе, Оріхів та місто Пологи. За посилення вони частину ресурсу зняли з Херсонського напряму, перевели його для певного злагодження, переформатування під Маріуполь. І під Маріуполя зараз перекидають далі. Тобто це не ротація. Ротація – це коли когось виводять і когось заводять. Да? Це посилення, дійсно, укріплення. Ну, називайте це як хочете. Але це збільшення військового групування, зокрема, в Запорізькому напряму однозначно. І готування резервів, у тому числі, для швидкого поповнення Запорізького напряму. У тому числі, не тільки Донецького.